Всім привіт, друзі! Канал Багіро Фіш. Привіт! З Пашою приїхали на рибалку. Чудове місце. Я вже тут був раз, але нічого не зловив. Спробуємо ще раз. У нас такі жорсткі плюси, льод поганий, капець. Тому, мабуть, краще тільки тут. Тут він як в заводі, така затишка. І, от, і я думаю, він довго стоїть. Тому приїхали, можна сказати, зранку. От, люди вже тут воно, рибачать. Бачу, жерліці стоять. От. Ну, коротше, будемо зараз дивитися. Походу. Хочеться вообще плотву половить. Да, ну я не знаю. Да. Я тут бачу, плотва плавала, хороша, окунь є. А чи буде клювать, подивимося. Все, погнали. Всім приємного перегляду. Ні. Ну що, ми вже йдемо, друзяки. Дивіться, скільки жерлиць стоїть. Ага. Вообще, тупо у берега всі понакидали. Та я думаю, ні. Та там на велику воно їдуть, ти що, Паш? Та вставай. Да? Да. Тут лід нормальний. Лід хороший. Зараз будемо дивитися, якщо буде сработочка. Якщо буде сработочка, то ми це. Ось, з твоїми чотирьома жерлицями. То ми нічого не зло. Ну, рибаки, бачите, раз, два, три, чотири. Може, по старим. А жерлиць капець. Ну, зараз дивись, давай десь зараз просто кинемо речі і підемо шукати тоді ехолотом. Ну, лід нормальний, так? Да? Угу. Такий трішки. О, та це і на морі. Та ти що, лід, звісно. Не фонтан, да? Ні. Ну, який є. Коротше, ми вже на місці. От, спитали у місцевих, кажуть, щось погано клює сьогодні. Треба шукати її. Беремо наш Діпер Про і пробуємо зараз знаходити. О, це вже обновочки, дивіться. Це жінка мені подарувала. Нічого себе, ну покажи, як вона. Я вже, кстати, не давно хотів собі. Це на той під кінець сезону, так? Да? Ні. Чо під кінець? Клава. Ні, ну а зачем? Дивіться, Паша, дивіться, дивіться на цього, бачите? Він тупо повторює за мною. Купив сапоги, він теж зразу такий. Так, ну ладно, ми погнали. Ну що, друзяки, 10,5 метрів. Це якийсь мальок зверху плаває. І реально мальок. Ну що, пішли в друге місце. Пішли. Значить, тут поменше 7 метрів. О, хороша, то велика поверх. Ну, поверху, так. Да. На дні ну, нема. Взагалі поверху. Верху? Верху, так. Да. Просто верху. Понад льдом ходить. Тоба того. Ти ноль. Яка глибина на підняти його, якщо підняти? Десь метр, навіть. Надо метр підняти. Ну, десь так, так. Да. Метрово, може, півтора. Так, що? Пішли рядом. Я хочу в ту сторону взагалі пройти. Так же само, бачу, вона зверху зараз заходить. Ну, є і на дні, Паш. Одна. Ну, це може бути окунь. Угу. Біля берегу. Прям біля берегу. Клас. Два, три. Ну, тільки що глянули, тут бачите, на 3,5 метра. І нормально. Так риба. Вони є 3,5 метра. Да. А ти... на що ловите? У мене і опариш, і метачисто. Угу. Ну оце зараз на 3,5 метра, да, попробуйте як. Добавить чуть-чуть. Багато. Іменно тут. Ну така поки проклювувалась. Мала-мала. Мала-мала-мала. Так, а що, давай десь ще тут глянемо. Ну так. Да. Якщо кину прикромку, вона должна опуститися на дно, по ідеї. Ну, смотря яка. Вона... Да, дивись, тут є. Багато, якщо на дні, так? Да? 0,3. Да, да, да. Ну, це значить в цьому кусок. Сработка, друзяки, сработка. Що, є, так? Да? Маленька, але є. Воно такі карасики, да? Бачите, друзяки, застали сработати. От. Маленькі, звісно, такі щучки на відпустку. Але все одно сам процес. Да. Дуже хочеться сходити порибачити на жерлиці. Якось, дивіться, луночки пробили. І в них шумовочка. Почистив, так. Да. Угу. Так, готуємо, друзі.
Дивіться, 6,5 метрів, рибка є, може зараз розпугали буром, але ходить. Зараз прикормлюємо і можна чекати. Так, зараз, друзі, ми включимо. Дивіться, яка чиста водичка, клас. Воно так не виходить головою. Зараз все треба настроїти. 6 метрів, 6 метрів. О, дивись. Бачиш саме. Ще. Ну, от глибина там. Ого. Да? Ні. Верхом. Да. Ото 3 метри. Ну, так. Ну, да, пісня. Диви, який. А воно глибина, бач. Туди? Туди. А це все. Вверх. А я внизу буду, да, походу. Да, воно глибина. Знову сработочка. Ну це клас, да? Кілушка, мабуть. Кілушка є. О, класно. Ну хоч дашь. Ложок загорілся, як на Олімпіаді біжиш. Давай, поспіла, туди. Так, настроїв, бачите, як я все включу, як її на спад. Ох, яка плотвичка пішла, хороша. Клас. Бачите, глибина. Коротше, розкидаю, де вона знаходиться. Їй просто мучок поплакати, щоб я привлекли. Спускаємо. Так, все одно вже викину. Так, буде у нас сьогодні мотильчик і опарик. Все, тут мотиль, опариш і кастір. Пробуємо так. Фух. Ну що ж, друзяки, з Богом. Ось, бачите, опарик мій, мотиль трішки зверху. Паша, вже дві. Це в тебе одна яка донка, да? Ні, мармишки. Всі мармишки, да? Так. Да. Дві мармишки. Ну, каже, вже була покльовка. У мене одна донна. І теж мармишечку поставив. Рибка гуляє. На прикормку приходить, але клювати не хоче. Їй хороші такі батончики пропливають. Як і перша покльовка на мормишечку. Друзі, тільки закинув буквально. Не більше чуть-чуть. Це краснопарка. Красива така, да, класна. Клас. Підійшла вона туди. Коприкормку їсть. Угу. Щось вона так боїться. Дивіться, як клює. Щас, щас, щас. Це тик-тик-тик. Ого. Ні, це ж воно тут в пів води, поняв? А, ти в пів води? Да, на 3 метри. Клює, зараза. Круто. Краснопер. А мені треба ця штучка, чи ні? Бери. Ручки на мормишку клює, і то на мотиль. Бо я посипив опарик, думав, що може розмір буде крупніше, і перестало клювати. Ну ще поки сидимо, рибка крутиться.
опустив, взяв мармишечку з мотильом. Вроді трішки підігрував, от плотвичка зацікавилась, так підплила, але не взяла. Не знаю, зараз спробуємо так. Можливо, я думаю, вода дуже-дуже чиста, прозора, і вона от пугається цієї снастки. Там у мене леска це на водосховище ловила 0,16, і вона товста, бачите, її навіть на камері видно. А тут взяв вже 0,1, от, тонюсінька, вже вона не так кидається в глаза, от, можливо, на неї буде краще. Підіграв трішечки і акушарик клюнув, прикидиш? Диви. Да, я підіграв і клюнув. Клас. Ай, ти що? Скажете, невеликий, але це прикольно. Наверно. Дивись акуратно. Блін. Тільки що на камері видно була щука. Щось легко пішло. Отпустила чи що? Отпустила, походу. Да, дивись. Отпустила. На живця. Дивіться, це вода, блін, оце да. Тупо отпустила. Ну да. Кла, блін. А вона реально на камері було видно. Да, запись була. Клас. Блін, це можна живця, чи ж? Клас, ну да. Ні, ну у нас же ж немає крючків таких. Да, дивіться, все. Це вона, це риба, що була там. Треба було, наверное, підождати. Та вона леску перегризла. Та вона перегризла. Така, щоб ти зас... Капець, друзі, я дивлюся, короче, в камеру. А там цей клюнула на ту удочку плотвичка. І дивлюсь, щука пропливає якраз. І хапає її, виходить, вона ж не могла убіжати. І все, давай підсікати, тягнути, і вона вже відпустила. Ех, оце був би кадр. Знову, друзі, знову щука пропливла. Ну тільки в ту сторону, походу Паша там грає балансіром. От, і вона отак була, виходить, отут отак, от раз, туди поплила. Риби нема, тупо розігнала всю рибу. Отак от. Паша буде на отакий балансірчик. Прикольний, кстати. А де ти брав його? Та ж, давно в прошлому году, я навіть не помню. А, як я в прошлому, літ 5 назад. Ого. Думаю, треба, Паш, поїсти нам. Правильно? Гадаю. Ну тут поки що, поки нічого. Щука відігнала всю рибу нам. Просто розігнала. Тут, до речі, є столики. Так що можна, от, не на льду, а тут пообідати. Класно? Круто. Це, значить, поляна. Дивися, я тут термос взяв. У мене є пиріжочки.
вони більше і так не можуть. Так що давай, швидко. Щас, давай. І вони повернуть. А ще термос, дивіться. Брав компанію «Сила». Тоже в силі. Да. О, теплі. Як ти думаєш, що тут, Паш? Ну, кажи. Блядь, даже не знається. Супець? Борщик. Борщик. А, борщ? Да. Як сало тільки не взяв. Ну, це нічого. Погано. Так, ось дивись. Цибулька. Так, ти ж. Хліб ось з цим. Мені, кстати, нравиться такий хліб. Ложки я взяв. Звісно, це зараз. Ти витримав. Отак, все, пригощайся. Ага. А ти будеш відсюди? Да, я відсюди. Тільки чай я вже нарив. Пробуй. Там варив борщ. Ага, дружина. Ну як, теплий? Да, якраз, то що надо. То що треба, да? Так, раз, два. О, клас. Гаряченький, я б сказав би. Тому, кому буде треба, залишу ссылку в коментарях або під відео. Прикольно, бачите? Тут він на 0,6. Є там на літр, а це на 0,6. Ну, я думаю, 0,6 хватить. Не хочу багато, щоб набирати. На дві миски отак от пообідати. І клас. Гаряченьке – це те, що треба. А зараз спробуємо вже щось зловити нормально. Поцепили тільки що, блін. Ні, цей, на, цей на місці, цей на місці. А ти два поцепив? Ні, один. Ну вона була. Укусила. Була, була. Та була. Капець. Такий же саме. Маленький? У нього тільки що. Тихо, Кирі, не кричи. У нього тільки що щука взяла. Да. Да. І відпустила. Може, на камеру, я думав, бігає. Ні, бач. О, я зараз його поцеплю туди. Да. Ну, можна, да, він живий. Хай вона, хай він зараз. Туда де жабі. Хай він зараз отрабатує. Тільки ж такий був розклад. Поцепили окуня. І щука там нападала, на камері було видно. Я думаю, я вам там включу. Зараз попросили, зараз дядька нам дасть жерлицю, поставимо тут і подивимося, чи клюнеться щукарик, чи ні. Так, ну що, оцей окунь, ось, ну, вроді би так, пускаємо. Не факт, що вона клюне, так? Да? Угу. Ну, діло пішло. Це саморобні, так, да, такі? Так. Да. Головне, що працює. А цвіт, що цей, не погодно. І скидує, так? Да? Так, скидує, пару піднімається, там таке поліски. Прикольно, ну, будемо чекати. І все ще карасі. Друзяки, воно, бачите? Видно, де окунь стоїть. Ага. На жерлиці ось як він грає. Прикольно. А там моя мармишечка. Ну все, будемо чекати.
якщо підходила, то щучка. Пробував, не знаю, чи балансір її привабив, чи що, вона так раз-раз-раз там стала, так завмерла і вийшла. Клас. От хочеться навіть на балансір, да? Прикинь, так щука витягнути. Оце та круто. Ти що? Це взагалі було пісня. Ну, у нас було дві попиточки було зловити. І не вийшло. Ну, поки ось стоїть ноль. І рядом щука крутилася, тут вона плавала і не взяла. Опа, папи, опа, шипокльовочка. Окушарик, диви, який хороший. Ще й в пол води, 3 метри над цим. Клас. На ігру, так? Да? Так. Да. Клас. Десь метра 3. Я поки чай п'ю, Паша тут дубас. Ти не вставаєшся, що? Ну, це хороший. Угу. Друзі, вона щука. Плаває, але не хоче брати живця. Не хоче. Паша на окунців тягає в пів води. На живця піде. Обов'язково я насніму відео, щоб приїхати, отак от поставити. У мене там є, по-моєму, 4 чи 5 жерліць. От, їх поставити, одну так, щоб рядом була камера, і ловить. От. Я думаю, буде прикольне відео. Ну що ж, друзяки, все. Отака вийшла рибалка. Капець, ну, якби толком нічого не зловили, але такі кадри, покльовки, от щуки, два рази ми могли її зловити. От, був шанс. Але, аби сразу поставили жерлицю, то точно було б. Ну, я думаю, заслуговує там поставити лайк. Ні, да, клас, блін. Я ще планую сюди приїхати, можливо, вечором. Ну, коротше, жерлиці по-любому треба поставити і попробувати половити щуку. Да. Це просто, ну, я бачу, як чуваки бігали, це клас. Сработка! Ти біжиш, і там є. От такі діла. Все, дякую за перегляд, чекайте нове відео. Пока-пока.